Новий скандал за участі британського прем'єра Бориса Джонсону доводиться відповідати за інцидент 20-літньої давнини. Колишня колега прем'єра звинувачує його у непристойній поведінці. Які фривольності дозволив собі Джонсон і чим це обернулося для нього тепер, розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Новий день, новий скандал. І знову в його центрі прем'єр-міністр та білявка. Журналістка Шарлотт Едвардс звинувачує Бориса Джонсона у непристойній поведінці. Це сталося 20 років тому, коли обоє працювали в журналі «Спектейтор». Ще більше вина налито, ще більше випито. Під столом я відчула руку Джонсона на своєму стегні. Його рука піднімається вгору по моїй нозі, стискає її, так що я навіть смикнулася. Після обіду виявилося, що жінку, яка сиділа по інший бік від Джонсона, він вчинив аналогічно. Сам прем'єр відкидає усі звинувачення, а розмову одразу ж переводить на інші теми. Вас звинувачують у тому, що ви мацали жінку за обідом. Правда це? Ні, і я вважаю, що громадськість хоче чути не про це, а про розвиток і об'єднання нашої країни. Втім, скандал не вщухає. Опозиція обурена такою поведінкою Джонсона. Політики розділилися на тих, хто вірить прем'єру, і тих, хто на боці Шарлотт Едвардс. Справді, сучасні жінки більше не вважають, що така поведінка прийнятна. Але це звинувачення 20-літньої давнини, коли світ був геть інакшим. Я не знаю, чи це дійсно правда, але впевнена, усі члени консервативної партії вважають такі огидні дії неприйнятними. Звісно ж, у багатьох виникає запитання, чому саме зараз журналістка вирішила розповісти про цю історію з минулого. Тим паче, що прем'єру доводиться виправдовуватися за історією ще однією білявкою – Дженніфер Аркюрі. Джонсона підозрюють у тому, що він надав цій жінці преференції та чималі гроші з бюджету. Проблема в тому, що зараз усе проти Бориса, тож громадськість більше не сприймає ці скандали серйозно, адже й так багато бруду щодо нього. Звісно, що звинувачення дуже серйозні, і їх необхідно розслідувати. Наразі далі розмов справа не пішла. Жодних офіційних обвинувачень Шарлотт Едвардс не висуває. Борис Джонсон завжди славився бурхливим особистим життям. Ось і нині живе на Даунінг-стріт 10 із коханкою. Але найбільш скандальним був період саме його роботи у журналі «Спектейтор», який тоді ще прозвали «Секстейтор», за численні інтрижки серед співробітників. Зокрема, сам Борис тоді мав роман на стороні із колумністкою Петронеллою Вайет. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».